«Нафтогазом», і проводяться підготовчі роботи. На даний момент котел знаходиться на території торфогенічного заводу. Зараз підготовчі роботи ведуться до монтажу, а саме залучається кран, там велика підйомність потрібна. Труби, ті, що були зрізані, вже до приміщення котельні вже встановлені. Керівнику Полтави тепло доручено провести роботи з встановленням штата. То есть все на данный момент так.